Біля входу 30-ї лікарні Харкова медики та пацієнти у будівлю їх не пускають. Я лежав в палаті, зайшла лікар та сказала, вдягаємось, беремо всі потрібні речі та евакуюємося. Людей з будівлі вивели через повідомлення за мінування. Евакуацію почали о пів на 10-ту ранку. Процедури зупинили, говорить головний лікар медзакладу Сергій Самусенко. На жаль, на сьогоднішній час це заважає нашій праці. Чекаємо поліцію, і після цього будемо приймати рішення. Операції, на жаль, на сьогоднішній час не проводяться. Самусенко каже, з лікарні вивели 150 людей. Це медики та пацієнти. Тяжких хворих на ранок у лікарні не було. На планову консультацію до сурдолога із 9-річним сином приїхала Олександра Лахмоткіна. У цій лікарні спостерігаються вже 3 роки. За записом до лікаря мали б потрапити о пів на 11-ту. І сказали, найближчим часом не потрапимо. Звичайно, ми перезапишемося, тому що у мене 2 маленьких дітей. І сенсу чекати, як мені сказали, 1,5-2 години немає. Тому простіше записатись на інший час і вже у більш безпечній ситуації прийти. У півдні до лікарні приїздять вибухотехніки. Приміщення та прилеглу територію оглянули за годину, вибухівки не знайшли і людей повернули до лікарні. Самусенко повідомив, о перші дня медзаклад поновив роботу. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.